Доброго ранку. На годиннику 7:30, тож ми починаємо випуск телевізійних новин Миколаївщини. В студії працює Ольга Бережна. І до новин. На Миколаївщині силовики викрили незаконну діяльність фінансово-промислової групи. За інформацією співробітників Служби безпеки України, ділки намагалися монополізувати надання послуг з ремонту державних суден. Правоохоронці встановили, що менеджмент структурного підрозділу одного з підприємств кілька разів порушував антимонопольне законодавство. Під час торгів на закупівлю ремонтних послуг для суден водотранспортної галузі комерсанти незаконними методами намагалися виграти тендери майже на 9 мільйонів гривень. В першому випадку йшлося про узгодження пропозицій з іншими учасниками торгів, а в другому йшлося про замовчування наявних у них санкцій від Антимонопольного комітету України, що значно обмежували можливості для їхньої участі у торгах. Відтак, замовники визнали результати торгів недійсними. За рішенням Антимонопольного комітету, участь представників фінансово-промислової групи у державних закупівлях обмежено до 2021 року. Володимир Степанов, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. В апеляційному суді Миколаївської області розглядалися апеляційні скарги у справах Ігоря Копійки та його сина Миколи. Прокуратура намагалась оскаржити рішення попередньої інстанції. На засіданні з'явились всі фігуранти. Першою слухала справа Ігоря Копійки. Прокуратура вимагала повернути його до слідчого ізолятора і збільшити суму застави майже до 17 мільйонів гривень. Замість внесених, згідно з рішенням заводського суду, 1 мільйона 57 тисяч гривень. Захист з такою вимогою не погодився, зазначаючи, що Ігор Копійка не є головним фігурантом справи. Адвокат Володимир Тимошин наголошував на тому, що основна увага слідства повинна приділятися Вадиму Фолтіну, а його підзахисний може перебувати під домашнім арештом. Звертаю увагу, шановний суд, що і зазначено, і ви читали, що це є підприємство ПІК МКБ, що є підприємець Фолтін, що саме він здійснював роботу, що саме він надавав неправомірну вигоду. І звертаю увагу, шановний суд, що саме основний фігурант зазначеного провадження за клопотання прокуратури обрано запобіжний захист у вигляді особистого зобов'язання. Сам підозрюваний взагалі винним себе не вважає. Я не визнаю себе підозрюваним на апеляційну скаргу прокурорів. Я не маю до цього ніякого відношення. А повністю підтримую апеляційну скаргу свого захисника Тимошина. Якщо у прокуратури є якісь претензії до мене, то я готов давати свідчення. Апеляційний суд ухвалив залишити рішення попередньої інстанції без змін. Нагадаємо, Ігоря Копійку і ще чотирьох підозрюваних затримали 16 січня за підозрою спробі надання хабара прокурору обласної прокуратури у розмірі 250 тисяч гривень. Гроші нібито несли за закриття низки кримінальних проваджень. Без змін залишив апеляційний суд рішення щодо Миколи Копійки. На даний час він перебуває під домашнім арештом. Прокуратура намагалась повернути його за грати. Задля цього згадали ситуацію з лікарнями. Останній виказував симптоми, характерні для гострого захворювання черевної порожнини, і внаслідок чого він був з метою стаціонарного лікування, був госпіталізований до Миколаївської міської лікарні швидкої медичної допомоги, яку він покинув того ж дня у зв'язку із непідтвердженням діагнозу. І вже наступного дня Копійка Микола Ігорович з метою будь-яким шляхом уникнути участі в судових засіданнях з розгляду клопотання про обрання запобіжного заходу самостійно звернувся до іншої лікарні. Адвокат Володимир Тимошин звинуватив прокурора в наданні суду неправдивих фактів щодо діагнозу Миколи Копійки. Він зазначив, що до іншої лікарні його підзахисний звернувся за рекомендацією лікарів лікарні швидкої медичної допомоги. Колегія суддів на чолі з Володимиром Гулем, як і на попередньому засіданні, апеляцію обласної прокуратури відхилила. Ігор Копійка та його сини далі перебуватимуть вдома без права залишати місто, поки триває досудове слідство. Оскарженню рішення апеляційного суду не підлягає. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаїв. І поки що це все. Наступний випуск вже о 8:00. Не перемикайтесь.